Доброго дня. Розпочинаємо засідання. Шановні члени Радової спеціалізованої вчорашньої ради, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44, порядок присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення Радової спеціалізованої вчорашньої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії та наказу ректора Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини від 29 травня 2024 року номер 873-ОД про створення Разової спеціалізованої вчорашньої ради, цитую. Перше. Створити Разову спеціалізовану вчорашню раду в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини для проведення захисту дисертації Ткачук Юлії Васильівни на тему «Розвиток соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти з метою присудження ступеня доктора філософії зі спеціальності 231 соціальна робота». Друге. Затвердити склад Разової спеціалізованої вчорашньої ради. Голова ради – Голяда Наталія Миколаївна, докторка педагогічних наук, професорка, професорка кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Рецензент – Кравченко Оксана Олексіївна, докторка педагогічних наук, професорка, декан факультету соціальної та психологічної освіти, професорка кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Кірдан Олександр Петрович, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри економіки та соціально-поведінкових наук Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Опоненти. Михайлишин Галина Йосипівна, докторка філософських наук, професорка, професорка кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Прикарпатського національного університету імені Василя Степаника. І Лякішева Анна Володимирівна, докторка педагогічних наук, професорка, професорка кафедри соціальної роботи та педагогіки вищої школи Волинського національного університету імені Лесі України. Шановні члени Радової спеціалізованої вчорашньої ради, шановні присутні, згідно з даними реєстраційної картки, на засіданні Радової спеціалізованої вчорашньої ради присутні 5 членів ради із 5. Відповідно до постанови номер 44 від 12 січня 2022 року, пункту 25, публічний захист дисертації проводиться на засіданні Разової ради, яке вважається правомочним за умови участі в ньому повного складу Разової ради. Члени Разової ради та здобувач можуть брати участь у засіданні Разової ради за допомогою засобів відеозв'язку в режимі вільного часу. Тому два члени Разової спеціалізованої вчорашньої ради, а це опоненти Михайлишин Галина Йосипівна та Лякішева Анна Володимирівна, будуть брати участь у засіданні онлайн за допомогою відкритої платформи Zoom в режимі вільного реального часу. Запис буде проводитись у змішаному режимі. Кворум необхідний для засідання є, і ми маємо всі офіційні підстави для того, щоб розпочати наше засідання. Зі здобувачкою погоджено мову дисертацію, нею буде державна українська мова. Дисертація виконана відповідно до вимог Міністерства освіти і науки України. Дисертація до захисту подається вперше. Отже, на порядку денному захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії Ткачук Юлії Васильівни. Назва дисертації – розвиток соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти, спеціальність 231 соціальна робота. Тему затверджено вченою радою Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, протокол номер 4 від 29 квітня 2019 року. Робота виконана в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Науковий керівник Кочовий Тетяна Дмитрівна, докторка педагогічних наук, професорка, професорка кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Чи є запитання, зауваження щодо порядку денного? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Отже, порядок денний затверджено одноголосно. В особовій справі Ткачук Юлії Васильівни є всі необхідні документи, що подаються до Разової спеціалізованої вчорашньої ради.
академічна довідка про виконання відповідної освітньої наукової програми, висновок наукового керівника, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації, наукові публікації, в яких висвітлено наукові результати дисертації. Усі необхідні документи оформлені належним чином. Чи є необхідність їх зачитувати? Немає, дякую. Дозвольте зачитати біографічні дані про здобувачку. Ткачук Юлія Васильівна народилася 2 травня 1996 року в селі Груськи. Упродовж 2002-2013 років навчалась у Грузькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів. У 2013 році вступила до Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, який закінчила у 2017 році та здобула кваліфікацію, ступінь вищої освіти бакалавр, професійна кваліфікація вчитель музичного мистецтва. У 2019 році закінчила з відзнакою Уманський державний педагогічний університет і здобула кваліфікацію ступінь вищої освіти магістр, освітня програма, освітні педагогічні науки, педагогіка вищої школи, професійна кваліфікація, викладач вищих навчальних закладів. У 2019-2020 роках працювала фахівцем першої категорії відділу аспірантури та докторантури Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. З 2020 року навчається в аспірантурі Уманського державного педагогічного університету. За спеціальністю 231 – соціальна робота. Для викладу основних положень дисертаційної роботи слово надається здобувачці ступеня доктора філософії Ткачук Юлії Васильовні. Шановна голова Ради, шановні рецензенти і опоненти, шановні присутні, до вашої уваги пропонуються основні положення дисертаційної роботи «Розвиток соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти». Реалії сьогодення висувають до майбутнього соціального працівника конкретні вимоги, а саме здатність ефективно комунікувати в різних соціумах, нестандартно і креативно мислити, гнучко реагувати на швидко змінювані виклики в суспільстві, вміти оперативно адаптуватися у різних соціальних умовах та знаходити ефективні рішення соціальних проблем. Тобто нині професія соціального працівника спрямована на вирішення нагальних соціальних питань з опорою на комплекс у них наявних соціальних спеціалізованих і особливо надпрофесійних універсальних соціальних навичок soft skills. Тому особливої актуальності нині набуває дослідження проблеми формування і розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Адже сучасні стратегії соціальної роботи носять як профорієнтований, так і клієнтоорієнтований характер. Мета дослідження – теоретично обґрунтувати проблему дослідження та експериментально перевірити ефективність соціально-педагогічних умов розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти. Об'єкт дослідження – процес підготовки майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти України. Предмет дослідження – особливості та соціально-педагогічні умови розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Виходячи з мети, об'єкта та предмета дослідження, були визначені завдання дослідження. Вони представлені на слайді. У ході розв'язання поставлених у дослідженні завдань нами було зроблено такі висновки. У відповідності до першого завдання проаналізовано стан дослідження проблеми соціальних навичок фахівця та з'ясовано сутність ключових понять дослідження. Встановлено, що зарубіжні та українські вчені і практики досліджували проблему соціальних навичок успішного фахівця на ринку праці в таких гнесеологічно-методологічних площинах – компетентність, діяльність, успішної комунікативної взаємодії, універсальності, продуктивності в робочому процесі, клієнтоорієнтованості та конкурентноспроможності. Означення поняття soft skills здійснювалися у тривимірному просторі – функціонування особистості в соціумі з такими вісями координат. Навички особистості як людини, навички взаємодії особистості у колективі та суспільстві, особисті ознаки, що сприяють успішності у кар'єрі. У результаті характеристики поняттєво-термінологічного апарату дослідження уточнено
сутність ключових понять – компетентність, соціальна компетентність, соціальний інтелект, навички, соціальні навички, soft skills, розвиток соціальних навичок soft skills, завдання і можливості закладу вищої освіти щодо розвитку у студентів soft skills, соціальний працівник, розвиток соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти. Означено сутність соціальних навичок фахівця як його надпрофесійних навичок, особистісних якостей та здатностей, які в поєднанні з професійними навичками дозволяють налагоджувати гармонійні взаємини з людьми у різних ситуаціях соціуму, а також оперативно та успішно вирішувати передбачувані і ситуативні соціальні проблеми. Розкрито сутність поняття soft skills у майбутніх соціальних працівників, під якими розуміємо універсальні надпрофесійні навички та здатності до комунікації та соціальної дії, особистісні якості, брендові характеристики фахівця, які визначають в комплексі життєву затребуваність та інтегруючись у соціальне буття, забезпечують власну успішну соціалізацію та ефективність соціальної взаємодії задля посилення конкурентоспроможності у професійній діяльності у спектрі надання якісних соціальних послуг та оптимального виконання соціальних клієнтоорієнтованих завдань. Визначено основні завдання закладу вищої освіти щодо розвитку студентів soft skills, які представлено на слайді. Розроблено механізм розвитку soft skills у студентів закладів вищої освіти, який визначили як низку психолого-педагогічних і соціальних процесів особистості, які реалізуються за векторами освітньої програми у закладі вищої освіти, орієнтованої на сферу соціальної роботи з визначальними орієнтирами, зумовленими особливостями ринку соціальної роботи та вимогами до соціального працівника. Відповідно до другого завдання, виокремлено структурні компоненти та уточнено критерії і показники розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Виділено структурні компоненти соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників, а саме особистісні, життєво-значущі, ментально-емоційні, комунікативні, когнітивно-процесуальні та управлінсько-організаційні навички. З метою встановлення рівня розвитку соціальних навичок soft skills обрано та обґрунтовано 4 критерії: ціннісно-мотиваційний, інформаційно-когнітивний, організаційно-діяльнісний, особистісно-рефлексивний. Для кожного критерію означено та проаналізовано по 3 показники прояву соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників. На основі визначених ключових понять soft skills, означених критеріїв та показників, виокремлено 3 рівні розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників, а саме низький, тобто відтворюваний, нестійкий характер виявів soft skills, середній, тобто достатньо конструктивний, але характер виявив soft skills не завжди значущий, системний чи креативний, і високий, тобто креативний. У відповідності до третього завдання продіагностовано стан сформованості soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти. Для з'ясування стану сформованості соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників проведено анкетування серед студентів із 7 закладів вищої освіти, їх представлено на слайді. За результатами опитування з'ясовано, що більшість майбутніх соціальних працівників орієнтується на розвиток соціальних навичок soft skills, котрі представлені на слайді. Встановлено рівень самооцінки студентами власних соціальних навичок soft skills. У відповідності до четвертого завдання сконструйовано модель та розкрито зміст, форми і методи розвитку soft skills у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Розроблено модель розвитку соціальних навичок, яка включає такі блоки: цільовий, концептуально-методологічний, суб'єкт-суб'єктної взаємодії, змістово-методичний, організаційно-процесуальний, результативно-діагностичний і рефлексивний. Обґрунтовано особливості кожного з блоків. У площині апробації моделі проаналізовано фактори впливу на розвиток соціальних навичок у здобувачів закладів вищої освіти, а саме зовнішні та внутрішні. Їх представлено на слайді.
Розроблено тренінгові програми та апробовано їх під час аудиторної та позааудиторної діяльності студентів. Охарактеризовано особливості використання інноваційних форм і методів розвитку соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників, а саме тренінги, воркшопи, ділові та рольові ігри, квест-метод, квести, кейс-метод, брейнстормінг, метод коучингу, метод проєктів та івент-метод. Відповідно до п'ятого завдання обґрунтовано та експериментально перевірено ефективність соціально-педагогічних умов розвитку соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти, які представлено на слайді. З метою експериментальної перевірки ефективності соціально-педагогічних умов було розроблено експериментально-дослідницьку програму, яка включала 4 етапи – підготовчий, теоретико-аналітичний, констатувальний, формувальний та підсумковий. На підготовчому етапі проведено теоретичний аналіз проблеми формування соціальних навичок та охарактеризовано освітньо-професійні програми підготовки майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. На констатувальному та формувальному етапах здійснено оцінювання рівнів розвитку соціальних навичок у студентів експериментальної та контрольної групи. На підсумковому етапі внаслідок зіставлення результатів рівнів розвитку соціальних навичок у студентів виявлено приріст в розвитку soft skills, який можете побачити на слайді. Це підтвердило ефективність впровадження означених соціально-педагогічних умов, які реалізовано в рамках сконструйованої моделі з використанням тренінгових програм. Проведене дослідження не вичерпує всіх аспектів розглянутої проблеми. Перспективою для подальших досліджень є виявлення та впровадження у національну систему вищої освіти зарубіжного досвіду розвитку соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників, спонукання студентів до саморефлексії над рівнем розвитку власних соціальних навичок та послідовної безперервної самоосвіти, в тому числі із урахуванням гендерного аспекту, а також розробка гнучких форм розвитку соціальних навичок в кризових умовах, в яких наразі перебуває як студент, так і суспільство в Україні. Унаслідок узагальнення результатів дослідження можна констатувати, що завдання нашої дослідницько-експериментальної роботи цілком реалізовано, а мети досягнуто. Дякую за увагу. Доповідь закінчено. Які є запитання до перебувачів? Запитання має докторка педагогічних наук, професорка Кравченко Оксана Олексіївна. Дякую. Шановна Ілля Васильівна, у своєму дослідженні ви наголошуєте на багатоаспектності до визначення поняття соціальні навички. Скажіть, будь ласка, охарактеризуйте коротко саме ці аспекти, які ви складаєте. Це такий підхід. Дякую за запитання. Нами було виокремлено такі аспекти природи соціальних навичок, як особистісний, ментально-емоційний, життєвий, комунікативний, аспект успішної соціалізації та конкурентноспроможності. Дякую. Цікавий підхід. Задоволені до відповіді. Так, дякую, дякую. Запитання має доктор педагогічних наук, професор Кірдон Олександр Петрович. Дякую. Юрій Васильович, скажіть, будь ласка, які труднощі при розвитку соціальних навичок в умовах закладу вищої освіти виділяють студенти, які опитані в ході проведеного анкетування? Дякую за запитання. Опитані студенти акцентували свою увагу на таких труднощах, як недостатня мотивація до проблеми розвитку соціальних навичок, soft skills, також використання переважно традиційних лекційно-семінарських занять, недостатня увага приділена сучасним технологіям, інноваційним та інтерактивним методам та формам розвитку соціальних навичок, та складність в оцінці та діагностиці рівнів розвитку соціальних навичок. Задоволені ви? Так, дякую. Запитання від докторки філософських наук, професорки Михайлишин Галини Йосипівни. Галина Йосипівна, ми вас не чуємо. Мікрофон.
Дарите, будь ласка, так. Я так дуже прислуховуюся до вас, бо нам трошечки слабше чути, ніж вам там, напевно, і забула про свій мікрофон. Єль Васильівна, уважно дуже вислухала вашу доповідь, знайомлена добре з вашою роботою. І хочу зазначити, що дуже добре, що ви, власне, звертаєте увагу на умови не просто педагогічні умови, а соціально-педагогічні умови розвитку соціальних навичок soft skills. Отож, у мене є два запитання, якщо дозволите, я одразу вам їх озвучу, а ви будете відповідати, як вам зручно, чи спочатку на перше, потім на друге, або навпаки. І так, що ви розумієте під соціально, саме під соціально-педагогічними умовами розвитку, що ви вкладаєте в це поняття розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників саме в умовах закладу вищої освіти. І друге моє запитання, з вашого дозволу, які методологічні принципи, на ваш погляд, є основоположними при розвитку таких навичок soft skills? Дякую. Дякую за запитання. Під соціально-педагогічними умовами розуміємо комплекс взаємопов'язаних елементів організації освітнього процесу в закладі вищої освіти, який сприяє закріпленню наявних у студентів соціальних навичок soft skills та оволодіння та дозволяє оволодіти новими, зрозумілими та прийнятними для студентів соціальними навичками soft skills. Стосовно другого запитання, ефективними для розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти є такі підходи, як студентоцентризм, опора на набутий досвід студента, також на практична орієнтація освітнього процесу, активне залучення студентів до соціальної діяльності в позанавчальний час та клієнтоорієнтованість на соціальну роботу. Дякую. Галина Йосипівна, чи задоволені ви відповіддю? Дякую, задоволена. Дякую. Запитання має докторка педагогічних наук, професорка Анна Володимирівна Лякішева. Доброго дня, дозвольте ще привітатися так загалом, шановні колеги. На жаль, ми дистанційно, але всі разом і розглядаємо дуже важливу тему для нас в сучасності. І в мене до нашої здобувачки є теж два запитання, якщо дозволите, так як зручно вам відповідати. Ну, перш за все, хочу відмітити, що тема дуже актуальна, вона, власне, в моєму відгуку там представлена, публікація в відгук на цю тему. Але мене цікавить таке, які були саме застосовані тренінгові програми вами розроблені в ході вашого експерименту? Що ви пропонуєте? Що є вашою родзинкою? Як ви це будете презентувати? Як це апробовано? І ми бачили достатньо таку вагому базу, яка оприлюднена вами. І друге запитання. На які завдання були спрямовані ті тренінгові програми, які вами, власне, розроблені? Що ви мали в результаті цього? Тому що це дуже актуально, ви бачите, що у всіх сферах зараз ці навички є надзвичайно популярними, надзвичайно актуальними. Дякую. Дякую за запитання. Нами було розроблено дві тренінгові програми. Одна тренінгова програма була реалізована в межах освітнього компоненту практикум соціальної роботи. І складалася вона з 7 тренінгових занять загальним обсягом 14 годин. Та друга тренінгова програма, яка передбачала активне залучення студентів до соціальної діяльності в позааудиторний час, а саме за допомогою різних центрів при закладах вищої освіти. Ну,
Там можна сказати, що розвиткою цих програм було те, що ми орієнтувалися на використання саме сучасних технологій та інтерактивних та інноваційних методів, форм та технологій. Стосовно другого запитання, які завдання виконували, то це організація якогось варіативного освітнього простору, також опанування студентами теоретико-методичних засад та технологій розвитку соціальних навичок. Також завдання опанування партнерських та партнерства та взаємодії під час освітнього процесу та клієнтоорієнтованості у майбутній соціальній роботі. Дякую. Анна Володимирівна, чи дякую вам. Дякую. Шановні колеги, у мене також є запитання одразу два. Юлія Васильівна, от ви досліджували в якийсь спосіб, шляхи, той процес розвитку цих соціальних навичок совсків, він може бути ефективним. Скажіть, будь ласка, ви там апробували не один метод, да? І на вашу думку, який із тих апробованих вами методів виявився найбільш ефективним? Це перше запитання про методи. І друге запитання стосується, коли ви проводили діагностику рівня розвитку совсків, соціальних навичок, і які оці діагностичні методики вам було виконано? Дякую за запитання. Найбільш ефективним для розвитку соціальних навичок soft skills нами було виявлено поєднання імітаційних та неімітаційних методів. Серед імітаційних методів найбільш затребуваними і популярними серед студентів були ділові та рольові ігри, квести, особливо веб-квести та квести у природному середовищі, також метод проєктів та брейнстормінг. Серед неімітаційних методів популярними серед студентів були тренінги, воркшопи, метод коучингу та івент-метод. Стосовно методик, нами було виокремлено 5 груп соціальних навичок, і для кожної групи було підібрано конкретні окремі методики. Зокрема, для особистісних та життєвих навичок було використано методику діагностики особистості на мотивацію до успіху Елерса та методику діагностики рівня рефлексивності Карпова. Добре, дякую. Шановні колеги, чи будуть ще запитати до здобувачки? Якщо немає, всього було задано 8 запитань. Присідайте, Юлія Васильівна. Переходимо до публічного обговорення дисертації. І слово для відгуку надається офіційному опоненту Михайлишин Галині Йосипівні, докторці філософських наук, професорці кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Прикарпатського національного університету імені Василя Степаника. Дякую. Шановні колеги, перш за все, дозвольте мені подякувати за таке високе довір'я і змогу брати участь у вивченні, оцінці саме цієї роботи і участі в роботі разової вченої спеціалізованої ради. Тим паче, що тема для мене справді є дуже цікавою, бо займаємося також уже десь протягом 6-7 років дослідженням soft skills і, власне, майбутніх соціальних працівників. І хочу з вашого дозволу не зачитувати весь відгук офіційного опонента, оскільки він є надісланий і оприлюднений, а зупинитися тільки на деяких кількох основних позитивних моментах і на деяких рекомендаціях, які ми побачили при вивченні роботи. Звичайно, говорити сьогодні, що може викликати якісь сумніви актуальність цієї проблеми, абсолютно не потрібно. Тому що ми живемо в умовах
де соціальна робота є однією із найважливіших, особливо в нашому сьогодні українському стані війни суспільстві. Особливе значення має сьогодні розвиток соціальних навичок не лише у соціальних працівників, але і майбутніх фахівців будь-яких спеціальностей, і про це свідчить наукова література, свідчить публікації, які на сьогоднішній день ми можемо бачити в загальному доступі. Але чомусь більше уваги завжди приділялося, власне, фахівцям, майбутнім фахівцям інших спеціальностей, особливо технічних, з проблеми розвитку соціальних навичок soft skills. Сьогодні ми бачимо, що в сучасному суспільстві soft skills у роботі соціальних працівників, напевно, виходять на перший план, тому що людина, фахівець соціальної сфери, мусить знати, як працювати, як вивести з тих станів, в яких сьогодні перебуває суспільство і кожна особистість, зокрема. Тому сумніву в тому, що тема дослідження є актуальною, абсолютно немає. Аналіз тексту дисертації Юлії Васильівни Ткачук та змісту публікації дисертантки дають змогу дійти до висновку, що це є наукові достовірні викладені автором результати. Про це свідчить достатньо великий масив вивчених, опрацьованих наукових джерел. Зверніть увагу, 313, з яких 120 іноземною мовою. Заслуговує на увагу кількість апробаційних матеріалів. Варто звернути увагу на те, що, власне, я вже говорила, коли задавала питання здобувачці про те, що звертається увага, власне, на соціально-педагогічні умови розвитку софт-скілів у майбутніх соціальних працівників. Тому дана робота має дуже багато новаторських, вперше розроблених положень, як і модель авторська представлена у даній роботі. Тому варто звернути увагу на те, що за своїм змістом і формою робота Ткачук Юлії Васильівни є завершеним самостійним дослідженням, в якому запропоновано розв'язання загальних проблем сьогодення, зокрема теоретико-методологічному обґрунтуванні, оптимізації та вдосконаленні соціально-педагогічних умов формування soft skills в умовах, власне, закладу вищої освіти. Разом з тим, в цілому позитивно оцінюючи наукове і практичне значення дисертаційної роботи, хочемо висловити деякі зауваження та побажання, які мають дискусійний характер і будуть, очевидно, сьогодні ще обговорені. По-перше, авторкою дисертації чітко сформовано науковий апарат дослідження, окреслено актуальність, визначено предмет, об'єкт, мету і завдання, де об'єктом дослідження визначено процес підготовки майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти України. На нашу думку, робота значно б виграла, якби дисертантка приділила увагу аналізу питань професійної підготовки на сучасному етапі, що заявлено в об'єкті дослідження, а відтак би показала місце soft skills та особливості їх розвитку в цьому процесі. По-друге, здобувачка наукового ступеня широко вивчила стан дослідженості проблеми формування соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників з позиції компетентнісного підходу. Вона чітко означила авторську позицію щодо визначення термінів «компетентність майбутнього соціального працівника» та «соціальна компетентність майбутнього соціального працівника». Разом з тим, в дисертації зустрічається дещо некоректне використання термінів «компетенції» замість «компетентності». Зокрема, з такої сторінки, як 50, 55, 58, 59, 63 та ще кілька інших. Варто би було чітко розмежувати ці поняття та їх диференціювати. По-третє, авторські моделі розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти дисертанткою виокремлено концептуально-методологічний блок та фактори впливу на розвиток soft skills студентів.
було б доцільно означені підходи, принципи та фактори, більш ґрунтовно охарактеризувати в теоретичному розділі під назвою «Теоретико-методологічні підходи», підсиливши опис методології дослідження, оскільки у першому розділі дисертації цьому виділено не лише один абзац, сторінка 94. На нашу думку, робота б виграла, якби дослідниця проаналізувала зміст освітньо-професійної програми підготовки майбутніх соціальних працівників не лише на прикладі Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, сторінка 90, а й інших закладів вищої освіти, додатках Д1, Д2, а також поглибити достовірність та релевантність дослідження аналізом програм практик та змісту і форм поза аудиторної діяльності студентів, у процесі яких відбувається розвиток деяких навичок. До дослідно-експериментальної роботи, по-п'яте, опитування щодо рівня сформованості м'яких навичок варто було б, окрім студентів, залучити у якості експертів також стейкхолдерів, викладачів та роботодавців. Проте, висловлені зауваження мають рекомендаційний характер і не впливають на позитивне враження від дисертації в цілому та не знижують її цінності. Аналіз роботи та опублікованих праць дає підстави для висновку про те, що дисертаційна робота «Розвиток соціальних навичок (soft skills) у майбутніх соціальних працівників в закладах вищої освіти», подана на здобуття наукового ступеня доктора філософії в галузі 23 соціальна робота за спеціальністю 231 соціальна робота, є актуальним, цілісним, завершеним, самостійним науковим дослідженням. Дисертаційна робота відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12 січня 2017 року про затвердження вимог та оформлення дисертації зі змінами, порядку присудження доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 12 січня 2022 року номер 44 зі змінами, а її авторка Ткачук Юлія Васильівна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії з галузі знань 23 соціальна робота за спеціальністю 231 соціальна робота. Дякую. Дякуємо, шановній Галині Йосипівні. І слово для відповіді на зауваження опонента надається Юлії Васильівні. Дякую. Вельмишановна Галино Йосипівно, дозвольте подякувати вам за проведений детальний аналіз нашої дисертаційної роботи, за слушні зауваження та побажання, та надати відповіді на зауваження. Стосовно першого зауваження, погоджуємось повністю з даним зауваженням. Водночас дозвольте пояснити, що в роботі розвиток соціальних навичок soft skills у студентів розглядаємо як розвиток саме надпрофесійних навичок у контексті майбутньої соціальної роботи. Стосовно другого зауваження, повністю погоджуємося з даним зауваженням. Стосовно третього зауваження, погоджуємось частково з даним зауваженням. Дозвольте пояснити, що опис концептуально-методологічного підґрунтя дослідження здійснено нами у другому розділі роботи. Так, вибір та опис концептуально-методологічних підходів щодо розвитку соціальних навичок представлено на сторінках 142-143, основоположні принципи розвитку soft skills у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти описані на сторінках 144-145. Характеристиці факторів впливу на розвиток soft skills студентів присвячений підрозділ 2-3 на сторінках з 124 по 134. У зв'язку з обмеженим обсягом дисертаційної роботи не ставили за завдання виділити окремо підрозділ щодо методології досліджень. Стосовно четвертого зауваження, погоджуємось повністю з даним зауваженням. Водночас дозвольте пояснити, що нами були проаналізовані та враховані при проведенні дослідницько-експериментальної роботи освітні професійні програми підготовки майбутніх соціальних працівників у різних українських закладах вищої освіти. Посилання на них представлено у додатках Д1 та Д2 та у списку використаних джерел.
Проте у зв'язку з обмеженим обсягом дисертаційної роботи не мали можливості детально представити в роботі опис усіх цих програм та практик позаудиторної діяльності студентів, у процесі яких відбувається розвиток м'яких навичок в різних закладах вищої освіти. Але ми врахуємо це зауваження в подальшій дослідницькій роботі. Стосовно п'ятого зауваження, погоджуємось з даною пропозицією. Водночас дозвольте пояснити, що проведена дослідницько-експериментальна робота була зорієнтована перш за все на освітні спрямування студентів, а тому в роботі ми враховували вже описані українськими та зарубіжними дослідниками погляди українських та зарубіжних експертів, у тому числі стейкхолдерів та роботодавців щодо найбільш затребуваних soft skills на ринку праці до 2030 року. Вони були представлені нами на сторінках з 41 по 46 зарубіжний ринок праці, сторінках з 47 по 50 і сторінці 74 український ринок праці, а також викладачів, що представлено в освітніх доробках учених практиків Наталії Коляди, Тетяни Кочубей та Оксани Кравченко. Дозвольте подякувати ще раз опоненту за надані цінні зауваження та пропозиції до тексту дисертаційної роботи, і ми їх обов'язково врахуємо в подальшій дослідницькій роботі. Шановна Галина Йосипівна, чи задоволені ви відповіді? Дякую, Юрію Васильовичу, я повністю задоволена відповідями на мої зауваження. Дякую. Продовжуємо роботу. І слово для підгуку надається офіційній опоненті Лякішовій Анні Володимирівні, докторці педагогічних наук, професорці кафедри соціальної роботи та педагогіки вищої школи Волинського національного університету імені Лесі України. Дякую, шановні колеги, за таку надану можливість, за високу честь бути сьогодні присутнім у вашому колі, розглядати таку важливу тему для сьогодення, для нашої сучасності, для нашого майбутнього. Без перебільшення, я думаю, що це те, до чого ми будемо прагнути, оскільки ті внучки, навички, ті вимоги, які ставить перед нами сьогодення, будуть нам потрібні. І те, що сьогодні розглядає Юлія Васильівна в своїй роботі разом з науковим керівником, змушує нас замислитися над тими особливостями, які формуються щоденно, буквально, щоденно, без перебільшення. Актуальність теми є надзвичайно важливою. Я вже висвітлила, з вашого дозволу, не буду зачитувати повністю, оскільки оприлюднений мій відгук, але відмічу кілька таких моментів. Актуальність є надзвичайно важливою, тому що ці навички будуть змінюватися і будуть перед кожною особистістю ставити нові вимоги відповідності сучасності. Що би мені хотілося відмітити? Результати представлені цілком, оприлюднені, дуже важливо, і я у відгуку, якщо звернули увагу, відмітила співавторство з науковим керівником, тобто єднання в темі, що є важливим, тобто все йде в ногу сучасності і у відповідності до всіх вимог. Що стосується достовірності, ну, без перебільшення, величезна кількість оприлюднених результатів різного рівня, я думаю, що тут не підлягає ніякої сумніву. Важливим є для мене, якщо ви дозволите, відступлю лірично, я є гарантом по аспірантурі. Це наукова програма. І ми також закладаємо, ну я думаю, що вся Україна до цього прагне, формування тих навичок, які будуть потрібні нашим докторам філософії в майбутньому. Зараз багато точиться питання навколо аспірантури, вступу і так далі. Але ми, як гаранти, ті, хто забезпечують наукові програми, маємо відповідати тим вимогам,
наших здобувачів майбутніх і вже сучасних здобувачів, які до нас приходять і які хочуть нас навчитися. Що стосується дискусійних положень, вони, власне, також оприлюднені, але якщо з вашого дозволу, вони є такими моментами, які викликають в нас питання, і в той же час я розумію, що вже сьогодні в оприлюдненому виступі Юлія Васильівна багато дала відповідей на ті питання, які були висвітлені або на дискусійні моменти. Але дозвольте мені звернути на них увагу, щоб зараз Юлія Васильівна ще раз на них наголосила. І так, перший такий момент – це щодо спонукання студентів до саморефлексії над рівнем розвитку власних соціальних навичок, послідовної безперервної самоосвіти, що потребує системного аналізу, в тому числі і з врахуванням гендерного аспекту, який лише частково представлений в роботі. Ну, гендерний аспект, я думаю, що без перебільшення він зараз всіх на слуху, і ми дуже до цього так ставимося з уважністю. Другий момент. Вважаємо, що зміст дисертації збагатився, якщо би було проаналізовано впровадження у національну систему вищої освіти зарубіжного досвіду. Запозичення досвіду, але в той же час адаптацію під українські реалії. Багато зараз запроваджених ідей, які в тому числі, починаючи з середньої освіти, середньої ланки, починають впроваджуватися в нашу систему освіти, але хотілося б, щоб вони були адаптовані і покладені на рівень наших вимог, на рівень наших вимог сьогодення. Тому що в нас є свої традиції, в нас є своя культура, в нас є своя ідентичність, в нас є свої вимоги, ну, якщо дозволите, і свої забаганки. Третє – це дисертаційне дослідження, перепрошую, містить авторське представлення трактування класифікації соціальних навичок, які, на нашу думку, могли би послугувати для підготовки методичного посібника. Було би корисним, як з нашої точки зору, це запровадити і запропонувати в Україні, тому що зараз Україна потребує саме наукових підходів, наукового обґрунтування, наукової літератури в цьому контексті. Наступне. В роботі було би, на нашу думку, корисно представити реальні шляхи і можливості позанавчальної практичної соціальної діяльності для формування soft skills. Аргументую, чому ми говоримо про це. Зараз в нас, на жаль, в регіоні, оскільки я представляю західний регіон, ми позбавлені практики. Традиційно практики в нас відбувалися в закладах оздоровлення та відпочинку дітей. Оскільки ми знаходимося в, ну, ви розумієте, поряд з нами Польща, з другої сторони в нас Білорусь, в нас табори літнього відпочинку і оздоровлення, переважні більшості всі зачинені або не працюють в тому форматі, в якому би ми хотіли. Нам було би цікаво, як позанавчальна діяльність могла би бути представлена. Можливо, це табори денного перебування, можливо, це якісь приватні структури, які можуть забезпечити безпеку або інші можливості для того, щоб діти все-таки отримували ці навички. Але в той же час мені би хотілося відзначити, як загальний висновок, що та робота, яка сьогодні представлена нам на розгляд, є надзвичайно актуальною. І якщо підводити загальний підсумок, то результати дослідження, представлені нам, щодо дисертації розвитку соціальних навичок soft skills у майбутніх соціальних працівників закладах вищої освіти, є цілісною, завершеною, самостійно виконаною науковою працею.
що має наукову новизну, теоретично-практичне значення, заслуговує позитивної оцінки, відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки за номером 40 від 2017 року. Порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. І заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії зі спеціальності 231 соціальна робота, галузі знань 23 соціальна робота. Я ще раз дякую шановним колегам за можливість бути долученою до вашої роботи, до розгляду дисертації, до тієї праці. Дякую Юлії Васильівні за те, що вона провела таку працю масштабну. Ну і науковому керівнику за те, що вона погодилася і сприяла їй в провадженні цих результатів. Дякую. Дякуємо, шановні Ані Володимирівні. І для відповіді на зауваження опонента слово надається Юлії Васильівні. Вельмишановна Анна Володимирівна, дозвольте подякувати за проведений детальний аналіз нашого дисертаційного дослідження, за слушні зауваження і побажання та надати відповіді на зауваження. Стосовно першого зауваження, погоджуємось повністю з даним зауваженням. Водночас, дозвольте пояснити, що у зв'язку з обмеженим обсягом дисертаційної роботи не мали можливості детальніше представити в роботі системний аналіз питання безперервної самоосвіти студентів щодо розвитку власних soft skills. Розгляд даного питання вбачаємо в перспективі подальшого дослідження проблеми розвитку соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників, в тому числі з урахуванням гендерного аспекту. Стосовно другого зауваження, погоджуємось повністю з даним зауваженням. Водночас дозвольте пояснити, що у ході аналізу стану дослідженості обраної проблеми та понятійного апарату дослідження в розділі 1 ми зупинилися на характеристиці зарубіжного досвіду розвитку soft skills у майбутніх фахівців. Зокрема, у США на сторінках з 38 по 42, сторінках 58, 59 і 62. Сторінках з 65 по 67. В країнах ЄС на сторінках 42-43 та сторінках 59-60 та Великій Британії на сторінці 44. Але у зв'язку з обмеженим обсягом дисертаційної роботи ми не ставили перед собою завдання вивчення шляхів упровадження у національну систему вищої освіти позитивного зарубіжного досвіду розвитку соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників. Основну дослідницьку увагу ми присвятили, перш за все, характеристиці вже наявного українського досвіду. Проте дане зауваження вважаємо дуже слушним і плануємо в перспективі продовження роботи над обраною проблематикою. А також передбачаємо впровадження в наступному навчальному році розробки гнучких форм розвитку soft skills у студентів в кризових умовах, в тому числі в умовах воєнного стану, в яких, на жаль, наша країна перебуватиме ще найближчі місяці. Стосовно третього зауваження, погоджуємось повністю з даним зауваженням. Водночас, дозвольте пояснити, що у продовження нашої дослідницької роботи над цією проблематикою плануємо підготувати до друку такий університетський методичний посібник у кінці серпня цього року та до початку нового навчального року. Стосовно четвертого зауваження, погоджуємося з даним зауваженням та водночас хочу пояснити, що в роботі нами на сторінці 135 та сторінці 186 висвітлені види та форми позаудиторної освітньої діяльності, до яких залучали студенти Умського державного педагогічного університету імені Павла Тичини для розвитку у них власних soft skills, опираючись на позитивний практичний досвід українських учених практиків Наталії Поляди, Оксани Кравченко та інших. Проте у зв'язку з обмеженим обсягом дисертаційної роботи не мали можливості детально проаналізувати шляхи і можливості позанавчальної практичної соціальної діяльності для формування soft skills у студентів.
Але у подальших доробках з проблеми дослідження плануємо детальніше висвітлити дане питання. Дозвольте подякувати ще раз опоненту за надані зауваження та пропозиції до тексту дисертації. Ми обов'язково врахуємо їх у подальшій дослідницькій роботі. Шановна Анна Володимирівна, чи задоволені ви відповіді? Так, я дякую Юлії Васильівні за змістовну відповідь на моє зауваження. І єдине залишається побажання, щоб всі ті намічені перспективи, які вона сьогодні озвучила, щоб вони були реалізовані. Дякую. Дякуємо. Переходимо до публічного обговорення дисертації. У ньому беруть участь усі присутні на засіданні. Слово надається рецензенту, докторці педагогічних наук, професорці Кравченко Оксані Олексіївні. Дякую. Шановні колеги, за освітньо-науковою програмою «Соціальна робота», яка реалізується в Уманському державному педагогічному університеті, грантом є професор Наталія Миколаївна Коляда, виконується та вже є захищені унікальні дисертаційні дослідження, і сьогоднішній захист не є виключенням. Потрібно віддати належне науковому керівнику професору Кучубей Тетяні Дмитрівні і аспірантці Юлії Васильівні Ткачук за обраний контекст для проведення дослідження. І загалом ваша наукова праця має теоретичне і практичне значення і є ціною для кожного закладу вищої освіти, де здійснюється підготовка майбутніх соціальних працівників. І приємно, що така дисертаційна робота виконана саме в Уманському державному педагогічному університеті. Кожного року відбуваються зустрічі із роботодавцями, саме на факультеті в університеті створена і діє Рада роботодавців. Такі зустрічі з метою удосконалення, оновлення освітніх програм зі спеціальності «Соціальна робота». І кожного року серед тих пропозицій, які ми отримуємо саме від фахівців-практиків, поряд із необхідністю формування фахових компетентностей, результатів навчання, є гостра необхідність у формуванні саме м'яких соціальних навичок у наших здобувачів, майбутніх соціальних працівників. Зокрема, вказується на такі, як на формування лідерських якостей, вміння працювати в команді, критичне мислення, стресостійкість, емпатія та інше. І тому перед групами забезпечення, перед випусковими кафедрами соціальної роботи, перед грантами постають виклики саме пошуку ефективних форм, тих умов, за яких будуть формуватися саме ось такі соціальні навички. І ваше дисертаційне дослідження, яке сьогодні представила Ткачук Юлія Васильівна, якраз і надає таку готову концепцію, таку дієву технологію, такий практичний інструментарій, як для менеджменту закладу освіти, для науково-педагогічних працівників, так і для самих здобувачів вищої освіти. І позитивно дозвольте відзначити вашу модель, яка теоретично обґрунтована, експериментально перевірена, що вона враховує всі можливості університетського середовища. Це обов'язкові і вибіркові освітні компоненти, саме під час яких формуються ці соціальні навички. Це і позанавчальна діяльність. Разом з тим ви зробили акцент на проєктну діяльність, волонтерську діяльність. І разом з тим також зуміли ще вказати на сильну сторону реалізації освітніх програм в Уманському державному педагогічному університеті – це наявність широкої мережі науково-практичних центрів різного спрямування, які фактично на сьогодні виступають такими суб'єктами формування цих соціальних навичок у здобувачів вищої освіти. Також заслуговує на увагу розроблений діагностичний інструментарій, ті анкети, опитувальники, авторські такі матеріали. І з вашого дозволу, якщо можна доповнити той банк опитувань, який на сьогодні є на факультеті, опитувань для учасників освітнього процесу, також розмістити вашу авторську анкету щодо визначення і формування, щодо формування соціальних навичок, щоб ми могли також використовувати в освітньому процесі, і, власне, це підтверджує практичне значення вашого дослідження. Разом з тим, коли знайомилися із вашою дисертаційною роботою і з тими діагностичними матеріалами, також є така як думка, як пропозиція, можливо, створення такого портфоліо здобувача вищої освіти і розробки вхідного і вихідного опитувальника саме на етапі, коли вступив здобувач вищої освіти, так виміряти, умовно в лапках виміряти його соціальні навички і на етапі випуску побачити, так, як ту динаміку формування цих навичок. Тому будемо вже, Юлія Васильівна, вас запрошувати як експерта, фахівця. От поки що є таке на рівні ідеї, але саме ваше дослідження на
надихнуло саме на таку, на провадження такого задуму. І дозвольте поділитися, нещодавно мала можливість взяти участь у міжнародному стажуванні. Саме було стажування у Республіці Польща, де презентовано міжнародний досвід функціонування університетів за програмою Artis Liberalis. Це, як правило, такі заклади вищої освіти створюються, які спрямовані на всебічну підготовку фахівця. Це реалізуються міждисциплінарні освітні програми, за підсумками навчання, на які не присвоюється певна професійна кваліфікація, не готується випускник до конкретної професії, а саме здійснюється така всебічна підготовка фахівця, готується такий універсальний фахівець і акцент саме на соціальних навичках. Роботодавці в усьому світі, провідні компанії саме очікують на такого фахівця. Це до того, що ваше дисертаційне дослідження відповідає вимогам не лише локального, національного характеру, а й міжнародним вимогам. Тому пропозиція не зупинятися, продовжувати дослідження. Ну і, звичайно, приємно, що на випусковій кафедрі соціальної педагогіки та соціальної роботи такий сьогодні відбувається зараз. Тому дякую, колеги, і буду підтримувати Юлію Васильовну. Дякуємо, Оксані Олексіївні. До слова запрошується доктор педагогічних наук, професор Кірдин Олександр Петрович. Високоповажні члени разової спеціалізованої ради насамперед відзначаю безумовну наукову доцільність дисертації Юлії Васильівни. Адже формування та розвиток соціальних навичок майбутніх соціальних працівників є невід'ємним складником їхньої професійної підготовки, а також запорукою успішного працевлаштування і кар'єрного зростання. Аналіз тексту дисертації та змісту публікації дають змогу дійти висновку, що наукові положення, висновки і рекомендації достатньою мірою обґрунтовані. Достовірність результатів не викликає сумніву, оскільки забезпечено застосуванням комплексу взаємодоповнюваних теоретичних емпіричних методів соціально-педагогічного експерименту, зумовлено оптимальною тривалістю дослідницької роботи і об'єктивним аналізом здобутих результатів. Дисертанткою опрацьовано і проаналізовано значну кількість джерел. Список нараховує 313 позицій, з них 120 іноземною мовою. На мою думку, у вас сформовано власне бачення досліджуваної програми. Основний зміст і результати дослідження висвітлено у 16 публікаціях. Вагомою вважаю можливість практичного використання результатів дослідження, зокрема тренінгової програми «Розвиток soft skills майбутніх соціальних працівників у ході навчальної та познавальної діяльності», методичних рекомендацій, методи розвитку софт-скіл у майбутніх соціальних працівників і навчального посібника «Модель розвитку софт-скіл у майбутніх соціальних працівників». Результати наукового пошуку пройшли належну апробацію. Принагідно зазначу, що проміжні і кінцеві результати публікувалися і апробувалися впродовж 2020-2024 років. Результати дослідження впроваджено в освітній процес 4 закладів вищої освіти, а також використовувались при підготовці законопроєктів, комітетських слухань, зокрема в Комітеті Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Наукова дискусія, яку професійно підтримувала Юлія Васильівна, свідчить про високий рівень її теоретичної підготовки і про фундаментальність фахових знань. Все зазначене дає підстави стверджувати, що Ткачук Юлія Васильівна заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії в галузі знань 23 соціальна робота за спеціальністю 231 соціальна робота. Дякую. Дякуємо, Олександру Петровичу. До слова запрошується докторка філософських наук, професорка Галина Михайлівна, Галина Йосипівна Михайлівна. Дякую. Шановні колеги, дозвольте висловитися ще раз і поділитися своїми думками і своїми враженнями щодо дисертаційної роботи Юлії Васильівни Ткачук, яка присвячена розвитку соціальних навичок soft skill в умовах власне майбутніх соціальних працівників, власне в умовах закладу вищої освіти. Хочу одразу зазначити, що надзвичайно сміливі люди, як дисертантка, так і науковий керівник, які взялися за дослідження такої теми, тим паче взялися
за дослідження цієї теми не сьогодні, а ми чули десь орієнтовно з 19-го року, як і зазначив шановний колега, мій попередник, який висловлювався про оцінку цієї дисертації. Коли, власне, в Україні дана проблема дуже слабо ще вивчалася. І з однієї сторони це добре, тому що немає науковців, немає бачень, немає багато положень, які вже апробовані, які вже і для проведення дослідження, ніби це добре. А з іншої сторони, чи методологію, чи ті ж самі соціально-педагогічні умови формування soft skills необхідно виокремлювати свої авторські на основі опрацювання попередніх досліджень. І в цьому, власне, я вбачаю певну важкість, певну проблематичність в організації дослідження за такою тематикою архіважливою, і кожен рік від початку їхнього дослідження, напевно, їх переконував в тому, що це стає ще важливіше, ще актуальніше. Тому дозвольте низько покланятися як автору дисертації, так і сміливому науковому керівникові. Хочу зазначити, що робота є дуже цікавою, є багатогранною, і дійсно в межах обсягу однієї дисертації висловити ті бачення і ті думки, які отримані в результаті проведення такого масового дослідження, а ми бачимо, що не один заклад освіти був залучений до проведення експериментального дослідження, як на констатувальному, так і на формувальному етапі проведення експерименту. І досить добра вибірка реципієнтів, вибраних Юлією Васильівною для проведення дослідження. Це надзвичайно актуально. Надзвичайно актуально, що ми маємо гарну вибірку, можемо аналізувати, і кожне положення, кожен висновок, який сформований дослідницею, має під собою добру аргументацію, добру аргументовану базу. Хочу зазначити, що заслуговує на увагу багатий дослідницький інструментарій, використаний у роботі Юлії Васильівни Ткачук. Він різноманітний, він багатий і водночас він має дуже добру авторську складову. Надзвичайно чітко і добре виписані критерії, показники рівня розвитку soft skills у студентів. І відповідно до цього потім розроблені нові рекомендації в результаті застосування як відомих, так і певних авторських методик дослідження. Варто зазначити, власне, що авторська складова у цій дисертації достатньо велика, достатньо вагома і у визначеннях основних категорійних понять, і у застосуванні різних тренінгових програм, і у формуванні рекомендацій, і у внесенні тих рекомендаційних змін у певні освітні компоненти освітньої програми підготовки майбутніх соціальних працівників. Тут відчувається постійно авторське забарвлення. Хочу зазначити дуже добру, я вже говорила, коли озвучувала відгук офіційного опонента, і не боюся повторитися, дуже добра апробаційна база, власне, завдяки тому, що є 16 друкованих праць. І зверніть увагу, 13 із них є самостійними працями. Для здобувача рівня доктора філософії це є досить добрий такий контент, і ми можемо бути впевнені, що робота Юлії Васильівни є авторським, самостійним, обґрунтованим, доказовим дослідженням, яке приводить до того, що ми можемо мати дуже добрі, як теоретичні, так і практичні рекомендації до застосування цих положень у підготовці майбутніх фахівців сфери соціальної роботи, а її авторка, звичайно, заслуговує на присвоєння
ступеня доктора філософії в галузі, 23 – соціальна робота, спеціальності 231 – соціальна робота. Я задоволена роботою, мені приємно було працювати. Ще раз дякую дисертантці і науковому керівникові, що залучили мене до роботи в цій раді, запропонували взяти участь в обговоренні такого гарного дослідження. І буду підтримувати роботу. Дякую. Дякуємо Галині Йосипівні. До слова запрошується докторка педагогічних наук, професорка Анна Володимирівна Лякішева. Дякую, шановні колеги. Ну, після Галини Йосипівни взагалі важко щось доповнити, але дозвольте мені теж кілька таких наразів зробити. Що стосується проблематики, безсумнівно, ще раз повторюся, дуже важливо. Що стосується взагалі соціальної роботи, це без перебільшення державу гарантована спеціальність. Тому що ті студенти, на яких ми покладаємо зараз надію, будуть нашою перспективою. Держава перед нами ставить високі вимоги, виклики, і як ми їх навчимо сьогодні, той результат ми будемо мати завтра. На жаль, по результатах вступної кампанії, я думаю, що і для моїх колег в Умані це дуже болісно, і в Прикарпатті це дуже болісно. Ми бачимо, що кількість державних місць, кількість взагалі поданих заяв, кількість зголосившихся на навчання не відповідає тому, що буде перед нами завтра. На жаль, воно так відбувається. Той виклик, який поставила перед собою Юлія Васильівна разом з науковим керівником, він дуже високий. Ми не так давно проходили акредитацію аспірантури, власне, я як гарант. Наступним кроком була соціальна робота бакалаврат, соціальна робота магістратура, освітні педагогічні науки зараз у нас на часі на акредитації. Вони передусім хочуть формування оцих гнучких навичок, тому що ми йдемо в ногу з часом. І як на мене, оця навичка, яку ми формуємо, або база цих навичок, або їх велика кількість, або, можливо, ми сформуємо тільки кілька, але вони мають відповідати тому, що зараз є запитом. І наскільки ми будемо відповідати тим запитам, настільки ми будемо актуальні. На жаль, ми, знову ж таки, повернуся до попередньої своєї думки, що ми не відповідаємо, можливо, або не підтримуємося, можливо, державою так, як підтримуються інші галузі знань. Будемо очікувати, що до нас повернеться обличчям і все-таки соціальна робота, соціально-педагогічний аспект соціальної роботи буде актуальним. Для мене це дуже болісно, тому що я живу в ногу з часом і мені здається, що це є перспективним і в подальшому розвитку набуде великих обертів, тому що ми маємо приклад, повертаючися до свого відгуку в зарубіжних країн Німеччини, Британії і так далі. Що би мені хотілося відмітити в роботі? Ви знаєте, коли я знайомилася з роботою, я звернула увагу на ті курси, які запропоновані. І звертаюся знову ж таки до нашого майбутнього досвіду, до нашого студентства. Це ті освітні компоненти, які пропонуються запровадити. Соціальна робота, менеджмент соціальної роботи, етика соціальної роботи, методи соціальної роботи, тобто сучасні технології соціальної роботи. Всі в цих компонентах мають бути представлені, актуалізовані, не тільки представлені, а актуалізовані і набуті ті навички, про які сьогодні говориться в дослідженні. І мені дуже приємно, я дякую колегам вам за те, що ви запропонували впровадити це в роботу факультету. І якщо дозволите, Юлія Васильівна, я буду рекомендувати і кафедрі, і нашому факультету для того, щоб вони запозичили результати вашого дослідження в перспективній роботі
тому що це дуже важливо для нас, як ми все-таки їх формуємо, ці навички, і який результат ми все-таки будемо мати. Тому що крім того, що це актуально для нас, актуально для наших роботодавців. А роботодавці наші – це наше замовлення з вами на наступне, на нашу перспективну роботу, на наші перспективні дослідження. Мені би дуже хотілося, щоб ви дійсно, коли відповідали на мої рекомендації, на наші зауваження, щоб ви все те, що ви озвучили, втілили в життя, тому що це важливо. Воно би мало якийсь результат і актуальність для нас. Я вам бажаю гарного успіху, високих результатів, досягнень, всіх намічених ваших планів, векторів розвитку. Ну і дуже сподіваюся на майбутню співпрацю, тому що це важливо для нас, оскільки ми відчуваємо, що є однодумцями і одностайні в наших бажаннях досягти гарного успіху, позитивних результатів в нашій державі саме в цій галузі знань, соціальна робота, робота зі спеціальності 231. Дякую вам дуже, дякую шановним колегам за запрошення, науковому керівнику за таку кропітку, дійсно, роботу і вагомий внесок без перебільшення Юлії Васильівни в наукові перспективні дослідження. Тому що Галина Йосипівна відмітила, що завжди такий тернистий шлях для початківців, але в той же момент і який дає перспективи війти в науку як першопочатківця. Дякую вам. Дякуємо, шановні Анні Володимирівні. Шановні колеги, дозвольте і мені взяти участь в обговоренні. І насамперед про актуальність, про це сьогодні говорили немало. Тема дійсно актуальна і тема, не можна казати, що захищається не сучасні теми, але дисертації за такою тематикою є дійсно сучасними, і це є відповіддю на оті суспільні виклики. Оскільки професія соціального працівника – це професія, яка вимагає від людини, яка має володіти сукупність певних знань, вмінь, навичок, які складають оті такі базові загальні або спеціальні фахові компетентності. Але насамперед, і в тому числі, такий фахівець, соціальний працівник має володіти і отими соціальними, м'якими навичками. Чому? Тому що працює в системі людина-людина. А робота в системі, професійна діяльність в системі людина-людина – це насамперед відповідь, професійна відповідь, професійні дії на постійні суспільні виклики. І тому десь ті соціальні м'які навички, які Юлія Васильівна, як дослідниця, згрупувала у 5 таких основних груп, це десь і організаційно-управлінські, і комунікативні, та інші, вони є надважливими. Бо поряд із професійними такими навичками, вони дають можливість фахівцеві після виходу із закладу вищої освіти постійно бути на плаву у сфері професійної діяльності і бути гнучким у цій професійній сфері. Хочу сказати, що десь той факт, що такі дисертації, які присвячені чи то формуванню соціальних навичок, чи розвитку соціальних навичок, насамперед у соціальних працівників, це нові теми для дисертації. Галина Йосипівна сьогодні згадувала, що якщо подивитись на дисертації, які є вже захищені, це насамперед мова йде про професійну підготовку в інших галузях, не в соціальній роботі. Але те, що от такі теми, які присвячені саме розвитку професійних соціальних навичок у майбутніх соціальних працівників, десь одночасно виходять на захист, для, можливо, в кого інші думки, але для мене це свідчення того, що був і є отакий суспільний виклик, і десь заклади освіти, наукові керівники і здобувачі вчасно, одночасно підхопили і дають відповідь на оте суспільне завдання. Тому що, наприклад, нещодавно в Івано-Франківську під керівництвом Галини Йосипівни захистилася така дисертація. Да, з назви здається дуже схожа, хоча там за іншою спеціальністю, за 015 професійна освіта. Сьогодні це знову ж таки підготовка соціальних працівників і саме крізь призму формування розвитку у них соціальних навичок. Але я точно можу підтвердити, що це наукові праці, які десь
можливо, за предметом дослідження і схожі, але вони мають свою унікальність і вони мають свою таке авторську відповідь на те запитання і ту мету, яку ставили перед собою дослідники. Як на мене, це дослідження, я завжди це говорю, є дисертації, які з виходом на практику. Це не ті дисертації, які захистились і ми за них забули. Це ті дисертації, в яких науково обґрунтовані певні концепції, положення, методологічні засади. І далі це все можливо і необхідно впроваджувати в практику. Тана Володимирівна запитувала, чи можуть вони використовувати результати. Я хочу сказати, що дисертація Юлії Васильівни і та, яка захищалася Івано-Франківську, тобто це готова відповідь, це готові практичні кейси, які ми, викладачі закладів вищої освіти, можемо використовувати. Чи то в межах певного освітнього компонента, а от у практичному значенні Юлія Васильівна там прописала цілий перелік, то далеко не повний перелік. Чи то це, наприклад, за багатьма освітніми програмами на сьогодні впроваджуються як окремі або обов'язкові, або вибіркові освітні компоненти, які саме стосуються формування чи розвитку соціальних навичок soft skills. Але не лише при підготовці соціальних працівників. Такі практичні кейси вже розроблені, і їх можна впроваджувати і далі удосконалювати при фаховій підготовці фахівців будь-яких галузей. Це моя особиста така думка. Тобто можна багато говорити, десь приємно те, що дійсно це чергова дисертація, яка захищається в межах нашої освітньо-наукової програми «Соціальна робота». Це дисертація, яка виконувалася відповідно до наукової теми кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи. І це дисертація, яка має майбутнє. І отой останній абзац традиційний у висновках до дослідження, коли ми всі прописуємо, що перспективами подальшого розвитку, тут за такою тематикою, за такими результатами точно не те, що будуть, вони мають бути такі перспективи подальшого розвитку. В цілому дисертація відповідає усім тим формальним вимогам до наукової роботи на здобуття ступеня доктора філософії, тим вимогам, які ставляться і самою освітньою науковою програмою, і наказами Міністерства освіти і науки України, постановами Кабінету міністрів України, і всім вимогам на рівні кількості, якості публікації, на рівні апробації і так далі. І загалом хочу сказати, що десь подякувати і Юлії Васильівні, і Тетяні Дмитрівні, що от дійсно отака сміливість досліджувати тему, яка є мало дослідженою, вам вдалося, ви маєте гарний результат, є дисертація, відповідає усім вимогам, і тому і дисертація є самостійною завершеною працею, і сама Ткачук Юлія Васильівна, буду підтримувати думку про присудження їй наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 231 «Соціальна робота». Дякую. Чи є ще, шановні колеги, хто ще бажає взяти участь в обговоренні? Можливо, хтось із присутніх на захисті? Немає. Шановні члени Радової спеціалізованої вчені ради, відповідно до пунктів 28-29 постанови номер 44 від 12 січня 2022 року нам потрібно провести відкрите голосування шляхом піднятої руки щодо присудження Ткачук Юлії Васильівні ступеня доктора філософії. У голосуванні беруть участь усі члени Радової спеціалізованої вченої ради. Отже, ставиться питання на голосування щодо присудження Ткачук Юлії Васильівні ступеня доктора філософії з галузі знань 23 «Соціальна робота» за спеціальністю 231 «Соціальна робота». Прошу голосувати, хто за, хто проти, немає, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, шановні члени Радової спеціалізованої вченої ради, дозвольте оголосити результати голосування. Радовою спеціалізованою вченою радою ДФ-74053 результати голосування за присудження ступеня доктора філософії Ткачук Юлії Васильівні за спеціальністю 231 «Соціальна робота» за 5, проти немає, утрималось немає. Разовою спеціалізованою вченою радою ДФ-74053051 попередньо підготовлений проект рішення ради щодо присудження Ткачук Юлії Васильівні ступеня доктора філософії.
Проект висновку розданий членам Ради для ознайомлення до початку засідання. У рішенні будуть внесені всі зауваження рецензентів, опонентів, голови Разової Ради, а також результати відкритого голосування. У кого будуть зміни, доповнення до проекту висновку? Немає. Дякую. Хто за те, щоб рішення Разової спеціалізованої вченої ради щодо присудження ступеня доктора філософії Ткачук Юлії Васильівні з урахуванням зауважень, побажань прийняти в цілому? Прошу проголосувати, хто за таке рішення? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. На підставі вивчення дисертаційної роботи Ткачук Юлії Васильівни на тему «Розвиток соціальних навичок совсків у підготовці майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти, відгуків офіційних опонентів Михайлишин Галини Йосипівни, Лякішової Анни Володимирівни та рецензентів Кравченко Оксани Олексіївни та Кірдана Олександра Петровича, спеціалізована вчена рада ДФ-74053-051 ухвалила. Дисертація Ткачук Юлії Васильівни є завершеним самостійним науковим дослідженням, у якому обґрунтовано проблему дослідження та експериментально перевірено ефективність соціально-педагогічних умов розвитку соціальних навичок софт-скіл у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Спеціалізована вчена рада вважає, що перше, дисертація Ткачук Юлії Васильівни на тему «Розвиток соціальних навичок софт-скіл у майбутніх соціальних працівників закладах вищої освіти» є самостійним завершеним науковим дослідженням, виконаним у вигляді спеціально підготовленого опису. Робота характеризується єдністю змісту, містить нові науково обґрунтовані результати, проведених здобувачем досліджень, які мають наукову новизну, теоретичне та практичне значення, свідчить про особистий внесок Юрія Васильівни Ткачук в науку та достатньо повно оприлюднені нею у наукових працях. Друге. У дисертації здійснено аналіз стану дослідженості наукової проблеми та з'ясовано сутність ключових поняттів. Виокремлено структурні компоненти та уточнено критерії і показники розвитку соціальних навичок софт-скіл у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Продіагностовано стан сформованості софт-скіл у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти. Сконструйовано модель та розкрито зміст, форми та методи розвитку софт-скіл у майбутніх соціальних працівників. Обґрунтовано та експериментально перевірено ефективність соціально-педагогічних умов розвитку софт-скілз у майбутніх соціальних працівників. Третє. Дисертантка Ткачук Юлія Васильівна має повну вищу освіту за спеціальністю освітні педагогічні науки та здобула кваліфікацію викладача вищих навчальних закладів, пройшла відповідну підготовку в аспірантурі за спеціальністю 231 соціальна робота, виявила здатність критично аналізувати наукові джерела, робити логічні висновки, а під час прилюдного захисту засвідчила належний рівень наукової зрілості. Четверте. Зважаючи на актуальність, наукову новизну, важливість одержаних автором наукових результатів, їх обґрунтованість і вірогідність, а також значну практичну цінність сформульованих положень і висновків, дисертаційна робота Ткачук Юлії Васильівни «Розвиток соціальних навичок софт-скіл у майбутніх соціальних працівників закладах вищої освіти» відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12.01.2017 року, порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення Разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, постанова Кабміну України від 12.01.2022 року номер 44 зі змінами. Отже, на підставі прилюдного захисту Разова спеціалізована вчена рада ДФ-74053051 одноголосно прийняла рішення про присудження Ткачук Юлії Васильівні ступеня доктора філософії з галузі знань 23 соціальна робота за спеціальністю 231 соціальна робота на основі прилюдного захисту дисертації на тему «Розвиток соціальних навичок софт-скілз у майбутніх соціальних працівників у закладах вищої освіти». На основі результатів відкритого голосування та прийнятого висновку Разова спеціалізована вчена рада присуджує Ткачук Юлії Васильівні ступінь доктора філософії за спеціальності 231
соціальна робота. Прикінцеве слово надається здобувачці ступеня доктора філософії Ткачук Юлії Васильовні. У своєму прикінцевому слові хочу насамперед висловити велику вдячність усім, хто допомагав, підтримував мене всі ці 4 роки навчання в аспірантурі. Вдячна ректору університету, доктору педагогічних наук, професору Безлюдному Олександру Івановичу за можливість навчатися в аспірантурі Уманського державного педагогічного університету імені Павла Печені. Також хочу висловити подяку проректору з наукової роботи, доктору педагогічних наук, професору Годованюк Тетяні Леонідівні, відділу аспірантури та докторантури за всебічну допомогу та підтримку. Також прищепі Світлані Михайлівні, кандидату педагогічних наук, доценту відповідальній за атестацію докторів філософії в університеті за допомогу, за влучні поради та підтримку. Щиру вдячність хочу висловити всім членам спеціалізованої вченої ради, саме голові ради, докторці педагогічних наук, професорці Коляді Наталії Миколаївні. Саме ви надали цей поштовх і вказали на актуальність теми нашого дослідження. Дуже вам за це вдячна. Рецензентам, докторці педагогічних наук, професорці Кравченко Оксані Олексіївні та доктору педагогічних наук, професору Хірзину Олександру Петровичу, за всі ваші слушні рекомендації, поради та всі оці вектори, на які ми будемо спиратися в подальших наших дослідженнях. Також опонентам, докторці філософських наук, професорці Михалишин Галині Йосипівні та докторці педагогічних наук, професорці Лякішеві Ані Володимирівні, за ваші відгуки, за вашу увагу до нашої роботи, за такі поради, і особливо мене потішило дуже те, що моя робота буде впроваджуватися і бажаю, хочуть інші заклади переймати цей досвід. Це мені дуже льстить і радує. Також особливу подяку хочу висловити науковому керівнику, докторці педагогічних наук, професорці Кочубей Тетяні Дмитрівні за плідну співпрацю впродовж навчання в аспірантурі, за всі поради і підтримку, за те, що поділилися цим досвідом. Справді, ми вибрали з вами таку тему актуальну, і потрібно було її багато чого нового робити, досліджувати. Ви своїм досвідом мене дуже підтримували і допомагали. Дуже вам дякую. Також хочу подякувати факультету соціальної та психологічної освіти та кафедрі соціальної педагогіки та соціальної роботи за чудову базу для навчання та проведення нашого науково-дослідної роботи. Справді, і всі центри, які є в нашому університеті, їх є дуже багато. Вони всі сприяли в тому, щоб ми впроваджували свої тренінгові програми, свої цікаві інноваційні методи, сучасні технології, все оснащення це на високому рівні. Дуже дякую. Ще хочу подякувати кандидатці педагогічних наук, доценту Чербі Ганні Миколаївні за той поштовх, який вона мені дала, за впевненість собі. І саме вона тоді була ініціатором мого вступу в аспірантуру, вона побачила в мені цю силу, цю можливість і повірила. Дуже вам дякую і за всі ваші безцінні поради. Велику вдячність також висловлюю своїм батькам за допомогу, за віру в мене, за підтримку. Вони всі 4 роки мене підтримували і не давали, скажімо так, опустити руки. Дуже дякую. І, звичайно, хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні тут зібралися і можемо провести цей захист. Ще раз всім дякую. Дякую. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, дозвольте від вашого імені привітати Юлію Васильівну Ткачук з успішним захистом, і наукового керівника, доктора педагогічних наук, професора Тетяну Дмитрівну з успішним захистом Юлії Васильівни, дисертації, і ще одна дисертантка, яка завдяки вам отримає науковий ступінь і десь подальший такий розвиток. Отже, порядок денний вичерпано. Засідання разової спеціалізованої вченої ради ДФ 74053051 закінчено. Дякую усім за роботу.